може розпочати там замив, це досить такі курси, і Да. всі добре починати. Треба нагадати, танець Луїн нагадує собою сам збудування, да, механізм, і він складається з двох фігурок. Перша фігура, ми правої ручки викладаємо. Такого танцю танцюється. Просто становимся, поворачиваемся налево, и мы руку правую кладем Ну, есть на вариант, что ладонь. тут запляшо, есть что нет, так структура. Давайте скажем. Давайте напрямую. Вот, стоп, стоп. Мы идем вправо. Ну, туды. Идем по солнцу колечным кроком. Раз, два, три. И после меняемся. Ну, там большой типа музыки, ролик хлоп-хлоп-хлоп. Ну и самое вот И идем то же самое. Мы выбираем себе пару, танцуем полечку. Разброс. Хто яку очередь з тим танцює. Справа, зліва, наступить і так далі. Тут ну, есть же версии. Больше традиционно, когда завжди беруть партнершу зліва і в кінці польки представляють направо. Але ми танцюємо хаус-польку. Вибираємо любого партнера, ну, міняємо просто раз. Так? Ось, все. І стали. Нема чого. Вона!